Привіт. Здравствуй, Олег Валерійович. Так, давно не бачились. Коротше так, я хотів малого принести, але він спить. І тому замість малого прийшла Росіт. Росік, скажи, розкажи кілька слів про малого. Про малого. Багато людей питають, як Сашко Ляшко. Ну, дитя, це ж завжди прекрасно. Веселий, дуже позитивний ребенок. Він настільки міняє все вокруг, свої там 4 з копійками, ну, він дуже-дуже взрослий, дуже. Попрыгунчик, вечно спорим, на кого похож. И даже сейчас спорим это вот. Олег Валерьевич хочет показать, а я говорю, что ребенок спит. А он не понимает, что он уже в такое время спит. Да, да. Да, так да. Что ты его покажешь в следующий раз. Да, а я, Росіті, мы с нею каждый день обговорим, на кого схожий малый. Я кажу, схожий на мене. Кажу, Росіта, ну от скажи мені, от що у нього від тебе? Намагаюся знайти, що в малого від Росіти, ну, важко знайти. Коли про доньку говорили, на кого схожа, понятно. Все, що вище пояса у влади, все моє. Все, що нижче пояса у влади, все твоє. Тут я згоден. Але що в малого твоє? Ну, от розкажи мені. Уші. Уші? Да. Ти думаєш, що вони твої? Звісно. Мені здається, мої. І слухає він так же. Такі красиві вушка, це... Коротше, дивіться. Росіта не дала малого принести. Бачите, от кажуть, Ляшко в сім'ї диктатор. Он, хто керує у сім'ї. Але обов'язково, хай він трохи виросе. Він просто дуже-дуже малий. І він спить, йому треба їсти, спадки. Ми з Росітою за ним завжди дивимося, підмиваємо, памперси міняємо, гуляємо. Він дуже веселий, він дуже класний. Коротше, він шикарний пацан. Я хочу сказати, що всім вам раджу. Не втрачайте час, якщо є можливість, якщо є бажання, якщо є здоров'я, народжуйте дітей. Тому що діти – це найкраще, що є в нашому житті. От у нас з Росіком двоє дітей. Влада, їй у цьому році 18, і малий Сашко. Сашко Ляшко. Сашку Ляшку 4 місяці. Я вам скажу, що це щастя – мати таку обалденну дитину. Так чи ні? Да, третю будемо? Поэтому пожелаем людям спокойной ночи. Ты думаешь? И пусть они тогда занимаются планированием семьи. Хорошо. Я дякую. Як вам Росіта? Скажіть шикарно. Да, он, бачите, пишуть, що красиво. Бачиш, Росіта, а ти не хотіла йти. Ти до малого? Да. Давай. Спасибо, що ти прийшла. Всем всего хорошего. Спокойной ночи. Спасибо, Росік.